Під маскою пропаганди. Якщо тебе батьківщина закликала, йди. Смерть неминуча. Смерть чекає нас усіх. Є Росія воююча, є Росія, що б'ється. Пропаганда є однією з головних рушійних сил війни Росії проти України. Або ми програємо в Україні, або починається Третя світова. У нас є для цього всі інструменти, такі, якими не можуть похизуватися ніхто. А ми хизуватися не будемо. Ми будемо їх використовувати. Її масштаби дослідники називають безпрецедентними. І як нас в дитинстві у дворах вчили? Ти кажеш, що хтось за щось відповість? Не треба казати. Треба змусити відповісти. Пропагандисти, як Соловйов, Скабєєва, Симонян, це люди, які можуть вбити ще більш ефективніше, ніж зброя. Бо сила слова, бо спочатку було слово, вона набагато ефективніша за зброю. І безперечно, що ці люди вбивають українців, мобілізуючи росіян на цю війну. Ці люди вбивають правду, ці люди паралізують систему інтелекту у російської спільноти. Пропагандисти Кремля застосовують різноманітний арсенал впливу на аудиторію і, зокрема, метод, відомий в науковій літературі як «гнилий оселедець». Ну, в чому суть гнилого оселедця? Коли береться якесь звинувачення абсурдне, дике і страшне, і потім воно просто вкидається в інформаційний простір не для того, щоб довести просто факт цього звинувачення, а щоб почати дискусію про це. Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, експерт з моніторингу інформаційно-психологічних операцій та гібридних загроз Російської Федерації. І це дуже яскраво, знов-таки, на тій же темі українських нацистів в лапках відчувається, особливо на західну аудиторію. Коли було вкинуто про нацистів, особливо дуже ефективно російська пропаганда відпрацювала тему підрозділу «Азов», і на Заході в першу чергу. Ти визнаєш, що у вас бандерівська нацистська влада? Вся атрибутика, книги, лозунги, татуювання, калька з Третього рейху, а у головах в них щось на кшталт перекрученої скандинавської міфології. Хоча були різні речі, в тому числі і внесені до списків різних екстремістських організацій, попри те, що це структурний підрозділ Національної гвардії України, тобто абсолютно легальна структура. Нав'язали цю дискусію, яка в будь-якому разі призвела до того, що десь там в публічному просторі якась логічна зв'язка, що українці нацисти, вона десь в дискурсі присутня. І попри те, що це брехня, попри те, що це фейк, так би мовити, хтось десь, навіть там в віддаленому якомусь місті, в якомусь зі штатів США про це чув і, може, навіть не вникав, але принаймні чув, і щось таке в нього десь там відклалося в пам'яті. Олександр Алферов, кандидат історичних наук. З початком російського вторгнення добровільно вступив у лави ЗСУ. Нині начальник групи управління 3-ї окремої штурмової бригади. Ситуація в тому, що ця пропаганда діє так, що фашисти окупували Україну, в Києві є уряд фашистський, і що насправді з зброєю сюди їдуть воювати найманці з усього світу. А що українці, їх треба визволяти. Це позиція. Приклад з українськими націоналістами, а особливо зі звинуваченнями націоналістів у підриві драмтеатру в Маріуполі, наочно демонструє, що таке гнилий оселедець. Максимально жахливе, брудне і скандальне, хибне звинувачення. Метод гнилого оселедця полягає в тому, щоб звинуватити людину в якомусь максимально скандальному гріху, максимально скандальне звинувачення, яке є максимально резонансним, не обов'язково правдоподібним. Максим Майоров, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
автор кількох наукових праць з вивчення та аналізу методів пропаганди. Але мета цього методу «Гнилий оселедець» полягає в тому, щоб змусити людей обговорювати це звинувачення. Неважливо, чи підтримувати його, чи спростовувати, тому що метод «Гнилого оселедця» він розрахований на відомий психологічний ефект, так? Коли, незважаючи на те, що звинувачення вони можуть бути відкинуті або спростовані, все одно залишається неприємний осад, що називається так. От метафорично залишається цей запах гнилого оселедця на об'єкті пропаганди, на об'єкті атаки пропагандистської. Головне тут для пропагандистів не довести чи спростувати, а викликати бурхливе обговорення і завдати об'єкту найбільшої ганьби та шкоди. Щойно звинувачення стає публічним і його починають обговорювати, у нього з'являються як прибічники, так і опоненти. Найкраще цей метод працює проти конкретних людей. Це коли про людину кажуть брехню, причому абсолютно безпідставно. Андрій Шаповалов, заслужений журналіст України. У 2014-му був єдиним зі 124 депутатів Луганської обласної ради, хто публічно з трибуни засудив сепаратизм і відмовився визнавати окупаційний режим Росії. Достатньо сказати, що твоя донька нехороша людина, і повторити це багато разів. І, в принципі, через час вже ніхто не згадає, що перша теза була брехлива. І чим більше тобі втирають оцю гнилий оселедець в одежу, тим більше від тебе смердить. Тобто ніхто вже, не згадує, з чого почалося. Мета прийому – зруйнувати репутацію. Для цього підійдуть навіть бездоказові звинувачення. Закидам бракує підтверджень, проте підозри та сумніви все одно поселяються у підсвідомості та відіграють деструктивну роль. Головне вкинути звинувачення абсурдне за своєю суттю на людину з тим, щоб звинуватити її в найбільших жахах, які тільки можна собі уявити. Ален Бобров – експерт в галузі комунікацій та інформаційних операцій, письменник, аналітик інформаційних стратегій та пропаганди Росії. Якщо пропагандисту вдалося зачепити оцю інформацію за одну персону, навколо цього, як ми знаємо, у нас у Фейсбуку виникають постійні експертні дискусії. А чи правда це, чи неправда? Дискредитація легко прилипає до об'єкта інформатаки та змушує вже його виправдовуватися. Так само легко, як сморід гнилого оселедця лишається на тому, в кого його кинули. Психологиня Олена Шершньова пояснює, метод ґрунтується на тому, що перше враження людини найстійкіше. Ми можемо забути ім'я людини або предмет нашої зустрічі з нею, але ми ніколи не забудемо першу емоцію, яку вона в нас викликала. Це така властивість нашої психіки. Такий приклад можна масштабувати на маси. Якщо якась чутка запущена, то ми можемо вже забути її сутність, але та емоція, яку вона в нас викликала, з нами залишиться назавжди. Це використовують маніпулятори, це використовують пропагандисти, запускаючи чутки, які потім навіть спростовуються, але та перша емоція все одно залишається, на що вони, власне, і розраховують. Прийом «гнилий оселедець» нерідко використовують проти опонентів на виборах. Послідовність може бути такою. Спочатку в соціальних мережах, за залученням тролів і ботів, поширюється неправдиве звинувачення, яке може підтримуватись відповідними хештегами. Згодом вже мейнстримні медіа повідомляють про звинувачення як про історію, яку потім повторюють багато ЗМІ. Відбувається громадське обговорення. До думок долучаються експерти, відомі громадські діячі, не спеціалісти. Після певної кількості повторів формується негативна емоційна реакція на особу, групу чи установу, яку неправдиво звинувачують.
Цей метод використовується дуже активно не тільки в війні, він не тільки використовується проти воєнного супротивника. Це метод, який дуже добре відомий з виборчих технологій, і коли ведеться передвиборча боротьба, то, власне, такі брудні політичні технології, вони використовують цей метод пропаганди. Одним з таких дуже відомих прикладів застосування цього методу є так званий кейс Pizzagate, коли під час президентської кампанії в США в 2016 році кандидатку, власне, в президенти Хіларі Клінтон звинуватили в організації мережі педофілів. Так? Звинувачення це було абсолютно скандальне і абсолютно брехливе, і воно було спростоване. Але сам факт обговорення цього, можливості цього теоретичної чи неможливості, дуже сильно зіпсував репутацію політика і, відповідно, посприяв тому, що Хіларі, вона програла ці вибори. Звісно, і в українській політиці прикладів з гнилим оселедцем хоч відбавляє. Мабуть, найвідоміший пропагандистський фейк – Зеленський наркоман. Велика брехня. Такий інструмент є. Гнилий оселедець – це все класичні інструменти пропаганди. Все це використовується. Згадайте, там, напевне, і дня не проходить в Росії, щоб на якомусь російському шоу не назвали все наше політичне керівництво наркоманами. Для ілюстрації це взагалі, звісно, такий прикол. Для ілюстрації вони беруть Зеленського, сповільнюють його десь на 0,5 по швидкості, коли людина така... На 0,5 по скорості, ну, і, знаєте, коли чоловік... Я вам... Ось так починає говорити і кажуть, дивіться, він наркотики прийняв і він ось так розмовляє. Це така маячня. Ну, це така дичка. Мабуть, це один з найрозповсюдженіших пропагандистських наративів Кремля. Між тим, українські медіа-аналітики давно і ґрунтовно дослідили, коли і як з'явився цей фейк. І не дивно, що вперше про це заявили на телеканалі «112 Україна» кума Путіна, зрадника України Віктора Медведчука. Вкладалися в це великі гроші. Слава Богу, що гроші, скоріше за все, були розкрадені. І не принесли того ефекту, на який розраховував Путін. Ну, бо він, скоріше на все, реально, дивлячись канали Медведчука, розраховував, що от зараз, ну, все, караваями його тут і хлібом-сіллю будуть зустрічати. Але, ну, сильно вони помилилися, сильно прорахувалися. Тим не менше, до заборони російських пропагандистських осередків в Україні вони встигли наробити багато шкоди. Зокрема, той самий міф про наркомана Зеленського з подачі 112 каналу швидко увірвався в медіапростір, і жертва, тодішній кандидат у президенти, була змушена виправдовуватись. І це саме те, що потрібно маніпуляторам. От вкидання подібної інформації в інформаційний простір змусить людей поділитися на два табори. Одні будуть, звісно, казати якийсь жах, інші будуть захищати, треті будуть щось своє говорити. І саме це і потрібно пропагандистові, щоб ви почали навколо цієї персони обговорювати оці події. І тут якраз і заключається оця, в чому аромат цього оселедця. Ви втираєте його ніби в одежу людині доки просто оцей запах, сморід не буде шлейфом від нього йти. І таким чином створюючи навколо нього непотрібні асоціації. Оце метод дискредитації, він більше використовується, ну, в політиці, там, під час передвиборчих кампаній, але і в бойових умовах ворог не гребує задля дискредитації свого супротивника його використовувати. Різновидом пропагандистського прийому «гнилий оселедець» є оселедець червоний. Він полягає у відволіканні від суттєвих речей чимось неважливим або нерелевантним, але яскравим, таким, на що глядач точно зверне увагу. Наприклад, згадаймо, яка хвиля абсурдних фейків неслася стосовно того, що страшні злочини росіян в Бучі – це нібито постановка.
Іде підготовка до вистави, в прямому сенсі цього слова, військових дій в Україні. Як видно, цілком не хитро. Двоє людей у військовій формі старанно обмотують манекен скотчами, очевидно, збираються його видати за труп. Один із найпоширеніших, найкращих методів, який ми сьогодні бачимо, новий, який з'явився, це спроба пропагандистів російських вкидати якомога більше різних версій на для нас зрозумілі події. Наприклад, як це було з Бучею. Ви всі бачили, що росіяни намагалися зробити з цього фейк, вкидаючи різні версії того, що відбувалося. Одні казали, що там це ляльки лежать, інші казали, що трупи ніби рухаються, треті казали, що це якась постановка сил ЗСУ. Пропагандисти переконували самих росіян та світове суспільство, зокрема в тому, що Україна використовувала манекенів людей, яких демонстрували в якості загиблих. Це росіяни подавали як докази постановки в Бучі. Але викривачі російських фейків швидко розібрали цього червоного оселедця по кісточках і довели, що ці кадри росіяни самі взяли з російського ж серіалу. Я подивилась, я написала в коментарях: «Алло, хлопці, це ми кіно знімаємо». Тому що я сама одразу впізнала і героїв цього відео, це наші каскадери, і впізнала нашого манекена. Це створювалося в першу чергу для того, щоб у людини, яка не підготовлена, виникало змішані почуття. Вона не розуміла, а яка версія правдива. І якщо у вас відбувається в голові нерозуміння події, що відбувається, що ви зробите? Ви просто скажете, якось все не так, як тут описують. Це якийсь фейк. А може не фейк. Загалом, саме в розпал війни російські пропагандисти та їхні куратори маніпулюють правдою з особливим цинізмом, розповідає Андрій Шаповалов. Ціль єдина – це знищення української ідентичності. Його центр протидії дезінформації, що працює при Раді нацбезпеки та оборони України, постійно виявляє і розвінчує російські пропагандистські фейки. Наприклад, детально спростували заяви Кремля про те, що житловий будинок у Дніпрі 14 січня 2023 року нібито був зруйнований ракетою Збройних сил України. В процесі виникали усілякі наративи на кшталт демілітаризація, денацифікація, декомунізацію нам погрожували. Але це все слова і не більше того, за якими таїться єдиний смисл, що Україна не має права на власну державність і лише Росія має вирішувати, ким, з ким і як буде Україна. Тому вся пропаганда російська була направлена саме на просування цих наративів. Прикладів у Центрі протидії дезінформації сотні, що зайвий раз вказує на серйозність проблеми. Є грант-наратив. Це знищення української ідентичності. І є багато наративів, які так чи інакше співзвучні грант-наративу. Тут і про допомогу західних партнерів, тут і про 8 лет бомбили Донбас, тут і про розкрадання української зброї. Тобто воно все так чи інакше підпирає найголовніший грант-наратив, що Україна fail state, і тільки Росія має вирішувати, як нам жити. До цього ми пам'ятаємо фільми і «Брат», «Брат 2», там ви нам за Севастополь відповідаєте, і т.д. т.п. «9-та рота» та інші. Тобто через культуру вони вже заходили, демонізуючи українців. Полковник Євген Сасько, у минулому начальник управління інформаційно-психологічних операцій, заступник командувача Сил спеціальних операцій ЗСУ. В принципі, шовінізм і ненависть до сусідів присуща російському суспільству як таковому. Анекдоти про литовців, естонців, українців, грузинів, навіть про чукч, це ж не просто так поширюється, це окремий напрямок також в рамках інформаційної війни.
Ця багатошарова пропаганда, в якій одночасно живуть довготривалі наративи і одноразові фейки, несе шалену небезпеку. Особливо активно противник почав відпрацьовувати по українському суспільству в очах власного суспільства, починаючи з 2004 року. Це і козацька організація, особливо через Крим, вплив через Крим, козацькі організації, підрозділи Россотрудничества, дитячі табори, юнацькі організації, фестивалі тощо. Повний комплекс російської пропаганди можливо було спостерігати вже з того часу. Саме тому зараз у них відношення до українців зовсім не братерське, як вони його іноді хочуть зазначити, а просто ненависть. І ця ненависть у прямому і переносному значеннях слова дорого коштує росіянам. Тим більше з урахуванням того, що на початку повномасштабного вторгнення витрати Кремля на пропаганду зросли втричі. У пропорціях на інформаційні війни режим почав витрачати більше, ніж на армію та органи внутрішньої безпеки. Це теж треба враховувати, це теж там величезні кошти йдуть на фінансування цих структур. У 2022 році на пропаганду було закладено 117 мільярдів рублів. Більше за інших 29 мільярдів рублів дісталось компанії ТВ-новини, що входить до холдингу Симоньян Russia Today. Цинічна глава російської пропаганди. Також серед найдорожчих пропагандистів РФ – співробітники ВДТРК. Їм з бюджету на початку 2022 року розписали для виправдання загарбницької війни 25 мільярдів рублів. Правда творить, особливо в наш час, коли ми загрузли в усіх фейкових новинах. Зараз творення наше – це та сама правда, за яку ми маємо воювати, словом. Це топовий пропагандист Андрій Кондрашов. На початку повномасштабного вторгнення заступник директора ВДТРК, а з 2023 року директор ТАСС. Добре було б на всій планеті, якби кожен, як Путін, знав, куди вести свій народ. Не дивно, що Кондрашова і таких, як він, ФСБ РФ називає просто колегами. Про це стало відомо зі злитого в мережу листування співробітників ВДТРК, яке проаналізували і верифікували американські дослідники. Російські журналісти, колеги ФСБшників регулярно отримують від них вказівки, як висвітлювати ті чи інші події. Зокрема, після обстрілу драмтеатру в Маріуполі, в результаті якого загинули сотні людей, що там укривалися, ФСБ надіслала державним ЗМІ листа з темою «Важливо». До нього куратори ЗМІ додали відео з жінкою, яка говорила, що театр підірвали українські націоналісти, а не російські військові. Будь ласка, використовуйте у своїх матеріалах, йшлося в листі. Вказівку пропагандисти, як відомо, відробляли завзяттям. Знаючи нас, знаючи нашого керівника Путіна Володимира Володимировича, найнеймовірніше, що все це зрештою закінчиться ядерним ударом. Мені здається, це більш вірогідним, ніж ось такий розвиток подій. Ці люди набагато дорожче коштують, ніж російські генерали. Це люди, які є рупорами, які є колонами, на яких в тому числі тримається машина російської пропаганди і російської влади. Росія на сьогоднішній день опанувала, в принципі, всі методи ведення інформаційної війни і досягла дуже великих успіхів в опануванні цих методів. Це і метод підміни реальності, і методи великої брехні. Велика брехня – наступний метод, який ми досліджуємо. В ньому максимально шокуюча, відверта та безсоромна брехня проголошується з абсолютною впевненістю і цинізмом. Це не залишає глядачеві вибору не повірити в почуте, а тим більше в побачене, коли воно щедро приправлене телевізійними спецефектами. Російські пропагандисти діють за методичкою масового впливу. Вони говорять емоційно, вони грають на емоціях. Для чого вони це роблять? Для того, щоб у глядачів, у слухачів вимикалася когнітивна частина. І вони починали сприймати все на емоціях. Тобто не могли мислити, аналізувати, думати критично, а просто сприймали за чисту монету все, що їм доноситься.
Ми повинні увійти до Берліна. Відправив свою версію колісних танків Макрон. Значить, ми маємо увійти в Париж. Дурні! Власне, цими прийомами користувалися всі диктатори, маніпулятори, фанатичні релігійні лідери. Можна згадати Гітлера, можна згадати Біле братство. Будь-хто намагався говорити ритмічно, емоційно і викликати в людині ті природні інстинкти, які ще з первісних часів закладені в ментальній пам'яті кожного з нас. Своїм корінням метод великої брехні глибоко вріс у радянщину. Класичним прикладом його застосування називають заперечення радянською владою Голодомору. Ховалася істинна картина наслідків колективізації, ховався Голодомор, ховалися всі ті злочини радянської влади, які вона намагалася приховати. У музеї пропаганди зберігають приклади того, як це було. Як різними пропагандистськими методами, в тому числі великою брехнею, радянська влада 100 років тому намагалась впливати на людей. Говорячи про колективізацію і про Голодомор, ця інсталяція, ця композиція є дуже показовою. Юлія Ліпська, історик, заступник директора музею пропаганди. Борючись проти спротиву селянства колективізації фізичними якимись методами, зокрема терор голоду, Голодомор 32-33 років, і боролися на інформаційному фронті. Малювали отаку абсурдно пафосну картинку, коли трактор вперше виходив в поле в супроводі духового оркестру, в супроводі сільських кореспондентів для формування оцеї красивої картинки пропагандистської з метою спонукати людей вступати в колгоспи і підтримувати цю політику колективізації. Велику брехню шанували і культивували не тільки в Радянському Союзі, але й, звісно, по той бік, у гітлерівській Німеччині. Про велику брехню це от з «Майн Кампф», ну, саме поняття, так, що там, що велика брехня, вона має бути там настільки шокуючою, що ніхто б просто не міг би подумати, що аж так можна брехати. Звісно, можна провести паралель між сучасними російськими пропагандистами, радянськими пропагандистами та пропагандистами фашистської Німеччини. Можна сказати, що сучасні російські пропагандисти хворі психологічно, а почасти і психічно люди, так само, як і в гітлерівській Німеччині. Що ж до ідейних нащадків та учнів Геббельса і Сталіна, сучасних російських пропагандистів, то хрестоматійним прикладом використання ними великої брехні стала історія розіп'ятого хлопчика зі Слов'янська. Хлопчика на дошці оголошень розп'яли. Це був, мабуть, головний фейк розпропаганди періоду до повномасштабного вторгнення. Про розіп'ятого хлопчика світ дізнався 11 липня 2014 року, коли на Першому федеральному каналі показали ось цю жінку. Це я особисто своїми очима бачила. Це я бачила. Також її показали наступного дня, 12 липня, і наступного 13-го, вже у підсумковому випуску новин. Розум відмовляється зрозуміти, як таке взагалі можливо в наші дні в центрі Європи. На площі зібралися жінки. Взагалі-то через те, що мужиків більше немає. Жінок, дівчат, старих ось цих, та й все. І це називається показова страта. Взяли дитину 3 років, хлопчика маленького, в трусиках, у футболці. Як Ісуса на дошку оголошень прибили. Один прибивав, 2 тримали. Вам, особливо після цього інтерв'ю, загрожує велика небезпека, правильно я розумію? І як зрадниця батьківщини, тому що я з Карпатської області. Мені ж моя мати сказала, ти приїдеш, я тебе сама розстріляю. І вся ця історія про розіп'ятого хлопчика базувалася лише на розповіді однієї людини. Будь-яких підтверджень того, що це дійсно існувала така подія, немає і не буде, тому що це просто велика брехня. У нас
Сім'ю ополченця. Дружина залишилася і хлопчик. 3 рочки. Хлопчика на дошці оголошень розп'яли, ножем порізали, а маму змусили дивитися, поки вона... Це я особисто на свої очі бачила. Це я бачила. Дитина помирала, а потім маму до танка і по площі возили. І сказали, ми розправилися з терористами. Ця історія, озвучена українською переселенкою, з'явилась не на порожньому місці. Вона зроблена та розігнана в ЗМІ по лекалах пропаганди. Таке вже було 100 років тому. Як приклад, і що цікаво, що подібна і ідентична, в принципі, історія за своїм викладенням існувала ще з часів Першої світової війни, коли, за пересказами, німці розіп'яли канадського вояка. У зв'язку з цим не дивно, що взагалі-то фейк про розіп'ятого хлопчика в Слов'янську вигадала не ця проста жінка, жертва пропаганди, і навіть не журналісти. А топовий пропагандист, один з ідеологів путінського режиму, так званий філософ Дугін. Багато років я розмірковував над цією проблемою, над проблемою національної ідеї. Ідея така: нам потрібно захопити Європу, завоювати і приєднати. Кидок на захід надзвичайно важливий зараз. Ми захоплюємо Європу і всі високі технології у нас. За кілька днів до того, як шокуючу байку про хлопчика показали на Першому телеканалі, на своїй сторінці в соцмережі Дугін опублікував ось цей пост. Фактично, керівництво до дії. Сергій, це від подруги. Вона особисто бачила. Зайшли українські війська у місто. У них інформація, хто в ополченні, спіймали жінку, чоловіка, прив'язали їх до бронетранспортеру за ноги і тягли живих по площі. Потім закривавлених кинули в машину і відвезли кудись. Потім Люда зайшла в квартиру, забрала дитину 6-річну, винесла його на площу, прибила його до стенду з вивіскою тією, що рекламна, і він висів до тих пір, поки не привели батька ополченця. Коли прибіг батько, вони його на очах усіх розстріляли. Це бачив Ігор та його донька. У дівчинки стрес такий був, що вона заїкатися стала, погано розмовляє, а їй 12 років. Тобто можна казати про те, що пропагандисти, використовуючи метод великої брехні, можуть вдаватися до пошуку вже старих, надійних, старих, добрих штампів, які точно діють на суспільство. І, власне, історія з розіп'ятим хлопчиком, розіп'ятим канадцем цьому підтвердження. І, можливо, хто знає, колись ми ще побачимо інші подібні історії з кимось і чи чимось розіп'ятим. Один сюжет про розп'ятого хлопчика з Слов'янська показують по Першому федеральному каналу, де держава має блокуючий пакет. Ось цей сюжет було визнано і доведено, що це була брехня. Але ніхто за цей сюжет не вибачився. Ви не боїтеся такого градусу ненависті у нашому суспільстві, що одні люди так налаштовані проти інших? Голова держави жодним чином не прокоментував епізод із розп'ятим хлопчиком, про який пригадала Собчак. В сучасному світі, як і в минулому, на яке спирається Путін, метод великої брехні має на меті шокувати та навіть залякати аудиторію. Маніпулятори вправно впливають на психіку людей. Повірити у велику брехню простіше людям, вже підготовленим до цього. Лояльним до спікерів, готовим сприймати від них інформацію. Простіше кажучи, людям, яких та сама пропаганда попередньо розігріла. Починають зазвичай із якихось напівправдивих фактів, а потім вже переходять до великої брехні. Тому що покірна, лояльна аудиторія, яка сприймає за чисту монету все, що говориться згори, вона вже з'їсть, так би мовити, все. Вона проковтне і велику брехню, і про бойових комарів, і про розп'ятого хлопчика, і про з'їдених синичок чи горобчиків. Коротше кажучи, вже будь-яка маячня буде сприйматися як істина, тому що люди вже не через призму якоїсь логіки чи критичного міркування все це розглядають, а тільки через призму емоцій і тотальної довіри до джерела інформації. Окрім хрестоматійного розіп'ятого хлопчика, гарним прикладом великої брехні московських пропагандистів слугує історія з біолабораторіями в Україні, де нібито створюють бактеріологічну зброю.
Яскравим прикладом реалізації методу пропаганди «Велика брехня» є розповіді і твердження про начебто існування в Україні біолабораторій, в яких ведуться спеціальні дослідження з розробки біологічної зброї. Часто говориться про використання цієї біологічної зброї спеціально проти росіян або розробки такої біологічної зброї, яка діє виключно на росіян, включно з якимись там комарями, якимись паразитами, якими намагаються заразити російських солдатів чи навіть російське населення, якимись перелітними птахами і так далі, і тому подібне. Це та сама максимально шокуюча, відверта та безсоромна брехня, яка проголошується з абсолютною впевненістю. Причому звідки пропагандисти беруть інформацію? Факти? Самі їх вигадують. Це фактично біологічний тероризм. Це прихована від очей діяльність, яка направлена на масове знищення. Це Ірина Ярова, співголова комісії Держдуми РФ з розслідування роботи нібито американських біолабораторій в Україні. Саме вона стала основним джерелом інформації для пропагандистів з цього приводу. Перехворіли або хворі на гепатит А, 14% на конго-кримську лихоманку, 21% на лихоманку з Західного Нілу. Тому є всі підстави стверджувати про навмисне інфікування значно більшої кількості українських військових, ніж вказано у проєкті. Доказовою базою для неї та пропагандистів слугували фейкові документи. Наприклад, російські ЗМІ тиражували ось цей. Нібито документ Міністерства оборони України, який мав довести існування секретних біолабораторій і їхню роботу з військово-біологічними лабораторіями США. На те, що документ містив низку мовних помилок, вказуючи на те, що автор документа був найімовірніше росіянином, пропагандисти, звісно, уваги не звертали. Натомість вони намагалися притягнути до коментарів з цього приводу начебто українську сторону. Наприклад, не одну заяву щодо біолабораторій зробив колаборант і так званий член Головної ради військово-цивільної адміністрації Запорізької області Володимир Рогов. Щодо розлюднення, школа, звичайна запорізька школа номер 106. Маленьким дітям в 3-4 класі вчителі пропонують на уроці природознавства годувати синичок, тому що вони жовто-сині, українські птахи, і всіляко уникати підтримки, а ще краще полювати на снігурів, тому що снігур – це птах, символізуючий Росію. Також фейкову інформацію поширював сумнозвісний Микола Азаров. І цей масштабний фейк, констатують дослідники, розрахований, звісно, не тільки на внутрішньоросійську аудиторію. Міф про американські біолабораторії в Україні представники режиму Путіна винесли на загальносвітовий рівень. Тобто це дійсно є прикладом великої брехні. Чому? Тому що вона озвучується з найвищих, найавторитетніших майданчиків. Тобто з трибуни Ради безпеки ООН, Генеральної асамблеї ООН, спецпредставник Росії Небєнзя, він не соромлячись озвучує ці тези, не боючись, власне, що з нього будуть сміятися. Чому? Тому що він покладається на те, що саме серйозністю, з якою ці заяви робляться, російськими офіційними особами, вони не залишають сумнівів у російського населення. На безпілотний літальний апарат для поширення повітрям заражених комарів, тобто на обладнання виріб, який призначається для використання в якості технічного засобу доставки та застосування біологічної зброї. Адже метод великої брехні, він якраз і полягає в тому, що брехня має бути настільки жахливою, настільки великою, що просто люди не здатні повірити, що можна аж так брехати, що неможливо брехати про таке. Але насправді про будь-що можна брехати, і пропаганду не зупиняють ніякі моральні перешкоди, перепони для того, щоб поширювати фейки на кшталт біологічної зброї, комарів та голубів.
Відповідно до опису, такий безпілотник транспортує в заданий район контейнер з великою кількістю комарів-переносників інфекцій і вивільняє їх. При укусі комарі інфікують атакованих людей збудниками особливо небезпечних захворювань. У поясненні прямо підкреслюється, що заражений військовослужбовець не буде здатний виконувати поставлені перед ним завдання, внаслідок чого захворювання може бути більш цінним військовим інструментом, ніж найсучасніше озброєння та військова техніка. Далі ще один яскравий приклад використання великої брехні. Низка фейків про нібито експорт людських органів з України. Нібито секретний військовий проект під назвою «Омега». Лікарі НАТО нібито витягують органи поранених українських солдатів і отримують за це подяку Володимира Зеленського. Тема чорної трансплантології в Україні з'явилася в російських ЗМІ вперше ще під час Євромайдану в Києві у 2014 році. А саме 28 квітня на сайті Версія.ру вийшла стаття з безпідставним твердженням, що в київському морзі на Оранжерейній нібито розбирають на органи тіла загиблих майданівців. Цей фейк став одним з найулюбленіших у московських пропагандистів, і вони його використовують постійно вже 9 років. Навіщо пропагандисти це роблять? Детально історію створення фейку і розгону великої брехні дослідили фахівці Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони України. Оце от велика брехня, тобто абсолютно підміна історії, яка ставить в ступор, і тобі здається, ну така велика людина, ну вона ж не могла так набрехати відверто, і причому таку маячню відверту. От, і в цьому випадку, знову таки, основоположники теорії пропаганди казали, що брехня має бути такого масштабу, щоб, ну, попри сумнів, в неї повірили. І чим більший масштаб, тим більша вірогідність, що в цю брехню можуть повірити. Велика брехня про чорну трансплантологію на різних етапах переслідувала різні цілі. Спочатку це була дискредитація Євромайдану, потім дискредитація українських військових. Загалом же це дискредитація всієї української влади та самої держави. І в цьому сучасним пропагандистам Кремля допомагає сама історія Росії. Якщо говорити в цілому, як вона побудована, то ми вивчили тактики, техніки, процедури, методики росіян, і сьогодні абсолютно є впевненість і розуміння, що це побудовано від наукових закладів, від вишів і закінчуючи спецпідрозділами у всіх їх силових структурах, у приватних структурах, наприклад, ця ж сама ПВК «Вагнер», вона починала свій путь саме як інформаційна складова, тобто оці всі фабрики тролів, які існували, це все стало підґрунтям до створення реальної бойової приватної армії. Справді, дезінформація та пропаганда були і залишаються ключовими видами зброї в арсеналі Кремля. Організація NewsGuard, що досліджує медійний контент, дослідила, як і наскільки успішно Росія проводить свої кампанії з дезінформації в інтернеті. Зокрема, навіть після заборони в Європі російського державного телеканалу Russia Today сотні професійно створених ним відео потрапляють на YouTube. NewsGuard виявив 250 завантажень, 50 таких відео та понад 100 каналів YouTube, які зібрали понад 500 000 переглядів. І пропагандистка Маргарита Симонян, головна редакторка Russia Today, публічно вихвалялась цим, заявляючи, що, не використовуючи бренд, вони все одно відкривають канали на YouTube, які набирають мільйони переглядів за кілька днів. Або ми програємо в Україні, ми, значить, Росія. Ми все здаємо і починається Третя світова. Загалом для великої брехні, як і для методу гнилий оселедець, важливо, щоб правильні тези розносились масово і організовано. І можливостями платформи YouTube російська пропаганда в цьому, звісно, не обмежується. Люди отримали одразу купу інструментів доставки інформації, телеграм-канали, месенджери, фейсбуки, інші ЗМІ. І, звичайно, вони не навчилися ними користуватися. І виходить, що їм просто
Набрехати дуже легко, на жаль. На підтвердження важливості нових медіа для пропаганди Кремля – факт із купівлею «Газпромом» за 7 мільярдів рублів агентства патріотичних блогерів Inside People. Ми різних національностей, з різних сімей. Між нами сотні кілометрів і часових поясів. Все, що нас об'єднує. Прапор – це ми. Увага «Газпромедіа» до можливостей поширення пропаганди в інтернеті не випадкова. Блогінг на сьогодні – це найбільш затребувана сфера діяльності у віці від 0 до 30 років. Адже за дослідженнями соціологів, частка росіян, хто вважає соцмережі об'єктивним джерелом інформації, за 7 років зросла більш ніж удвічі – до 24%. І це практично дорівнює лояльній аудиторії державного телебачення. Сьогодні достатньо зайти в TikTok, Instagram, Facebook, відкрити власний аккаунт і нести там будь-що тобі заманеться, збирати адептів, яким ти будеш розказувати, що земля пласка, стоїть на китах, там кити на слонах, треба носити шапочку з фольги. І якщо ти будеш переконливим, не обов'язково ти маєш бути правдивим. В тебе буде власна аудиторія, вони будуть тебе слухати, це вони стануть твоїми адептами. І саме оці прогалини в новітніх сучасних технологіях і використовує російська пропаганда. Зокрема, Телеграм в останні роки відіграє все більшу роль у поширенні пропаганди Кремля. Перекладання відповідальності за масований напад на Україну на самих українців – одна з масштабних кампаній великої брехні, реалізованої в Телеграмі. Цей кейс також детально дослідили в Центрі протидії дезінформації РНБО. Ми розуміємо і акторів, і керівників цього, і саме розуміння, те, як вони працюють, дозволяють прогнозувати їх. І, в принципі, єдине, мабуть, ефективна єдина зброя проти російської пропаганди і взагалі проти пропаганди – це правда. Але проблема в тому, що, як каже відоме прислів'я, поки правда збирається і вдягається, брехня оббіжить півсвіту. І тут головне розуміти і вміти прорахувати, де брехня буде завтра. На додачу, соціальні платформи дозволяють значно простіше, швидше і ефективніше розносити фейки та пропаганду по всьому світу, а не тільки в РФ. Аудиторія бойових комарів є і на Заході, своя аудиторія. Так. Більше того, вони не дарма приплітають до історії з біолабораторіями саме Сполучені Штати, конкретно сина Байдена, так, Хантера Байдена, як куратора цієї програми біологічних лабораторій. Таким чином вони намагаються вплинути також частково і на американську аудиторію, на противників чинного президента Сполучених Штатів, для того, щоб переконати їх, що от вони займаються такою незаконною діяльністю, якоюсь чорною діяльністю десь в Україні. Ми розуміємо, що ця аудиторія вона не є аж надто широкою, але тим не менше це певна кількість, в тому числі і виборців, які впливають на електоральні процеси в Сполучених Штатах Америки. Прикладів використання розпропагандою методу «гнилий оселедець» за кордоном також безліч. Зокрема, «Спутник» поширював неправдиву інформацію під час виборів президента Франції про те, що Еммануель Макрон був агентом США. Ні Russia Today, ні Спутник не поводилися як органи преси чи журналісти, але поводилися як органи впливу та пропаганди, брехливої пропаганди, не більше та не менше. Або ж справа Лізи в Німеччині в 2016 році, коли російські ЗМІ широко поширювали фейкову новину про 13-річну російськомовну дівчину, нібито викрадену та зґвалтовану 3 чоловіками чи то з Близького Сходу, чи то з Північної Африки. Велике враження на російськомовну діаспору Берліна справив сюжет Першого каналу. У ньому тітка дівчинки розповідає, що дитину нібито зґвалтували 3 біженців. Історія потрапила в багато російських ЗМІ та форумів німецьких правих радикалів. Мені друг подзвонив і каже, ти чув, таке трапилося? Я говорю, я не чув, він мені перекинув одразу смс. В Однокласниках, у WhatsApp, скрізь у всіх мережах, у новинах, навіть у російських новинах показують це.
А німецькі новини ви дивились? Німецькі новини не дивився. Поліція також спростувала цю інформацію. Вони провели розслідування. Це поліція зробила, це їм дали наказ, напевно. Від спілкування із нами родичі дівчини відмовилися. За роз'ясненнями ми вирушили до берлінської поліції. Хочу сказати лише те, що в результаті розслідування спеціальний комісаріат управління кримінальної поліції Берліна встановив, що дівчинку не викрадали та не гвалтували. В європейських країнах добре усвідомлюють рівень загрози. Там же не перший рік системно відбивають атаки кремлівської пропаганди. В ЄС з 2015-го працює оперативна робоча група зі стратегічних комунікацій, яка ретельно збирає всі випадки російських медіа-атак в єдину базу. Фейк про те, що НАТО поставить Україні зброю під прикриттям військово-морських навчань «Сібриз». Нахабні маніпуляції фактами для обґрунтування власної ж вигадки про те, що США руйнує економіку України. Масштабна пропагандистська кампанія про те, що Україна нібито має намір влаштувати геноцид на Донбасі. За нашими оцінками, те, що сьогодні відбувається на Донбасі, це геноцид. Те, що зараз відбувається на Донбасі, ми добре бачимо, знаємо, це дуже нагадує геноцид. Всіма цими медіакампаніями на сотнях різних майданчиків в Європі та світі пропагандисти Кремля фактично готували підґрунтя для повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Ви подивіться на дії, наприклад, Росії в Раді безпеки ООН. Вони ж постійно говорять, що це на нас хотіли напасти. Були плани ще з 90-х років зробити Росію винувату, розділити Росію, щоб Росія розпалася. Це ваші плани, тому ми діємо так. Подивіться, вони напали в 1939 році, росіяни, на Польщу, чим разом з Німеччиною розпочали Другу світову війну. Тобто це завжди гра в одні ворота, насправді. І, відповідно, пропаганда так само діє. Їхня концепція завжди була, що нас образили, а нас тут обманули. Тобто, якщо раніше, щоб розповсюдити такі заклики, треба було там друкувати газети, листівки, шукати якісь повітряні кулі, літаки, розкидувати це, пробиватися радіосигналом, то сьогодні це спрощено там в тисячі разів. Я ще раз кажу, ти зайшов, записав якусь дурню, використав алгоритми, попросив там СММ тобі допомогти розповсюдити, і людині чітко заходить в голову саме те, що ти хотів йому донести. Як це працює в Росії? Прикладів кремлівських інформаційних атак тільки в цій європейській базі зібрано понад 16 тисяч. Пропаганда Росії є зброєю. Причому зброєю масового ураження, яка точно не менш небезпечна, ніж танки з ракетами. Пропагандисти, як Соловйов, Скабєєва, Симонян, це люди, які можуть вбити ще більш ефективніше, ніж зброя. Бо сила слова, бо спочатку було слово, вона набагато ефективніша за зброю. І безперечно, що ці люди вбивають українців, мобілізуючи росіян на цю війну. Ці люди вбивають правду, ці люди паралізують систему інтелекту у російської спільноти. В наступній серії ви дізнаєтесь, чому вигаданий Геббельсом метод пропаганди «напівправда» або «40/60» і донині успішно працює в Росії. Якщо додати 1/4 правди до 3/4 брехні, то люди гарантовано вам повірять. Та як ідеологи рашизму використовують метод посилання на авторитети для знищення критичного мислення у суспільства. У нас, вибачте, пропаганди немає, у нас є роз'яснювання. Воїнство Путіна – Боже воїнство. Ви що, не знаєте про це, чи що?